Місце зустрічі – Шепетівський цукровий комбінат. Організатори конференції обрали це підприємство не випадково, адже сьогодні воно одне із найкращих у цукровій галузі в державі. Тут впроваджують новітні технології, встановлюють сучасне обладнання, досягають найвищих виробничих результатів. Цього разу цукровики говорили про можливості нарощення продуктивності, розвитку сировинних баз та перспективи використання у виробництві альтернативних видів палива. Учасників зібрання привітав голова облдержадміністрації. Він зауважив, цукрова галузь на Хмельниччині відроджується. Минулого року в нас в області було посіяно більше 27 тисяч гектарів цукрового буряка. В цьому році вже посіяно більше 46 тисяч гектарів цукрового буряка. Хочу відмітити, що є райони, наприклад, в Кам'янець-Подільському районі вже 10 років не сіявся буряк, а в цьому році вже посіяно 700 гектарів цукрового буряка. Я вважаю, це позитивна динаміка і цього ми будемо притримуватися. Крім того, в минулому році працювали 4 цукрових заводи, а в цьому році вже планується запустити 5 цукрових заводів. Фахівці охоче діляться набутим досвідом і хваляться здобутками, а успіхи цукровиків чималі. За останні 5 років, розповідають, майже вдвічі наростили продуктивність виробництва. При цьому повністю відмовилися від використання ручної праці і не лише. Сьогодні галузь працює результативно, але виключно завдяки власній самоорганізації та ентузіазму. Сприяння держави переробники не відчувають. Можу привести дуже багато прикладів, коли ті законодавчі акти, які прийняті нашими можновладцями, власне кажучи, і урядом, і Верховною Радою, не на користь розвитку України, а сьогодні шкодять Україні. Можна дуже багато наводити прикладів. Це і обмеження ціни, це і втручання в ринкові відносини, це і обмеження рентабельності, і багато-багато, і це введення індикативних цін. На конференції обговорили і можливі ризики, які несуть для переробників динамічні суспільно-політичні зміни в країні. Мова йде про ймовірне припинення постачання газу, на якому дотепер працювали заводи. Цілком по Україні сьогодні зріє непоганий урожай, але може трапитись так, що через перебої з поставкою газу цей урожай не повністю буде перероблений. Тому ми сьогодні ініціюємо зустріч на рівні міністра паливної енергетики з цукровиками з тим, щоб мати гарантії в забезпеченості газом цукрових заводів, адже цукровий завод не може скорочувати там на 30-20-40% споживання газу, тому що це означає, що 30-20-40% цукрових буряків можуть бути не перероблені. Так чи інакше, але цього року в нашій області своє обладнання запустять 5 цукроварень, загальна потужність яких перевищує 18,5 тисяч тонн переробки на добу. При очікуваному виробництві солодкої сировини до 2 мільйонів тонн сезон цукроваріння триватиме біля 3 місяців.